В Україні обмежили безмитне ввезення товарів і посилок. Верховна Рада України запровадила обмеження на безмитне ввезення товарів на територію України у разі самостійного перетину кордону і поштових відправлень. Так, в ніч на п'ятницю, 8 грудня, український парламент прийняв поправки до Податкового кодексу щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у 2018 році, законопроект 6776-д. Однак в початковому тексті законопроекту таких положень не було. Їх внесли з поправками до другого читання. Нинішні правила безмитного ввезення товарів в ручному або супроводжуваному багажі сумою до 500, в аеропортах – до 1000 вагою до 50 кг діятимуть для тих, хто був відсутній в Україні понад 24 години і в'їжджає в країну не частіше, ніж один раз протягом 72 годин, зазначає агентство Інтерфакс Україна. Згідно зі змінами, при більш частому в'їзді без податків можна ввести товари на суму тільки до 50. Для тих, хто був відсутній в Україні менш ніж 24 години і в'їжджає в країну частіше, ніж один раз протягом 72 годин, базою оподаткування вважається сумарна вартість ввезених товарів, що перевищує в еквіваленті 50, з урахуванням мита, яке підлягає оплаті. Крім цього, також запроваджено обмеження на безподаткові пересилання товарів фізичним особам у міжнародних поштових та експрес-відправленнях. Тепер їх може бути максимум 3 протягом одного календарного місяця сумарною фактурною вартістю до 150, тоді як починаючи з четвертої посилки вони вже будуть обкладатися податком, митом і акцизом. Зазначимо, що обмеження на отримання посилок в 150 було і раніше, але це була максимальна вартість однієї посилки, а кількість відправлень не обмежувалася трьома. За матеріалами сайту news.gr.com.